О пів на 11 в супроводі поліції учасники міжнародного мотопробігу під'їхали до костелу Святої Анни, що в мікрорайоні Гречани Хмельницького. Як і в Летичеві сьогодні вранці, тут відбувся загальний молебень за репресованими в роки СРСР поляками. Свято ім'я охрещено наше відновається, не без нас на покушення, але нас бачили святого. У родині хмельничанина Романа Гурницького троє репресованих. Моїх, наприклад, три прадіда були репресовані в 37-му році за те, що вони розмовляли польською мовою. Мій дід навіть останніх 10 років тому, ще там до того, як він помер, він боявся признатися, хто якби його батько там по національності або хто його батько взагалі, тому що це настільки закарбувалося в пам'яті і його мами, і його. І це якби страх, який якби давлів над ними так певний час. Тому якби це дійсно про це варто якби дізнаватися і про це говорити. У Державному архіві області зібрані справи 147 тисяч репресованих на Хмельниччині. Серед них і поляки. Виставку із фондів архіву розмістили у костелі, аби її могли побачити і учасники мотопробігу. За даними істориків, краєзнавців, на території області політичних репресій, ув'язнення, таборів зазнало понад 140 тисяч осіб. З них понад 80 тисяч були розстріляні органами НКВС. Ще величезна кількість людей були виселена за межі території області. Особливо це стосується польського етносу, німецького етносу. Закривали у радянські часи і польські навчальні заклади. Як це було в 36-му році з городоцькою школою з польською мовою навчання, знає Ірина Першхайло з розповідей свого батька. Приходив в школу, жодного польського вчителя, жодної картини, жодного напису, жодного атласу, нічого на польській мові немає. Замість вчителів бігають жінки і чоловіки в шкірянках, жінки в червоних хусточках, розмовляють в основному російською мовою. І як діти між собою на польській мові хватають, б'ють по обличчю. Наказ прозвучав негайно знести все, що є вдома, будь-який зошит, книжка, все, що є на польській мові. А перед вікнами такі тільки сліди по спалених речах. Спалили все, школу ліквідували в один день. Близько сотні жителів Хмельниччини, освітяни, представники польської общини у Хмельницькому та віряни зустрічали сьогодні учасників катинського рейду в обласному центрі. Наш рейд є рейдом пам'яті, рейдом по... Вони відбувають подорож таку по місцях пам'яті, зв'язаних з історією, з тим, як тут відбувалися історичні такі події, зв'язані з Катиню, зв'язані з жертвами комунізму. Для них це є дуже важливо, тому що вони приїжджають передусім зустрітися з поляками, які тут проживають. Місця пам'яті і для споткання з поляками. Як розповіла Катерина Вроблевська, цьогоріч байкери з Польщі вирушили 10 серпня. У катинському рейді вони подолали вже понад 7 тисяч кілометрів. З Хмельницького байкери поїхали у Тернопільську область. Завершиться рейд 2 вересня у Варшаві. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.